Завдання на цю серію дуже просте. Просто вижити. Через, можна сказати, місяць буде напад рейдерів. В минулій серії ми зібрали яке-не-яке військо, котре буде зараз робити захист. Зараз ми будемо працювати над тим, щоб все це діло посилити. Так, що у нас наразі є? Давай спочатку війська подивимось. У нас є 20 пікінерів, 5 дружинників і 24 лучники. Це все, що я спроможний зібрати. Більше не можу зібрати, тому що більше людей немає. Також мені написали в коментах, я не знаю, там, може перевіряли, може не перевіряли, треба буде перевірити. Тому що деякі речі, що пишуть в коментах, треба перевіряти, тому що якби це постійні глядачі писали, то буває не постійні пишуть. Що, коли я заберу саме воїнів, залишаться лише жінки, і вони не зможуть повністю закрити всі робочі місця. І ось тут найголовніше, тобто буде на 50% працювати моє поселення неефективніше, як тоді бути? Тобто, виходить, мені ще треба буде запастись якоюсь певною кількістю їжею, чи що, чи як, не знаю. У мене є, звісно, деякі проблемки, але вони пов'язані не те, що з їжею, а те, що з логістикою. А щоб виправити логістику, мені треба купити додатково або волів, або коней. Ну там вже я буду вирішувати. Я пропоную зараз зробити наступне. Ох, як і навіть забув привітатися. Вітаю вас, шановні глядачі, це гра Manor Lords. Якщо вас зацікавило, внизу є список відтворення, тицяйте туди і зможете подивитися від першої серії. Там в закріпленому коментарі я це роблю, або в описі під відео. А ми продовжуємо далі, щоб не відволікатися, щоб не розповідати, що було. Так, диви, у нас є факторія. Давай її поставимо, і все, що я хочу від неї, це яку зброю там можна придбати. Так, не на цьому місці, тут у мене буде поле знаходитись. Тобто, яку я зброю можу придбати, і як її можу потім використати, і наскільки це швидко буде. Одна сім'я вільна, поїхала. Ага, я її пришвидшення ж не зможу зробити. Помічено армію феодала. Серйозно? Тільки не кажи, що ви йдете до мене. Оце ви будете на мене нападати чи ні? Звідки вони вийшли? Трясця. Скільки днів залишилось до рейду? 25. Ну, може й вони. А може й не вони. Наймані розбійники. Скільки їх? Кількість 36. Добре, якщо навіть це і вони. У мене 50 людей, якщо загалом рахувати. Але в мене не всі сім'ї якби другого рівня, тобто в них можуть в деяких бути обладунки, ну так собі. Що у вас тут? Та ви теж як бомжі йдете, звісно. Коротше, подивимось, нова сім'я прибула. Я поки не буду прошвидшуватися. Десь буду на середній швидкості і буду за ними наглядати. А ну відбудуйте мені швиденько, щоб я розумів. Що там, як там? Цю факторію будувати. Так, що там у нас сховище заповнене? Частина припасів зіпсувалась через негоду. О, та в мене ж є ж другий склад. Волів трохи не вистачає. Ну, куди вони там йдуть? Ну, поки не зрозуміло, куди вони йдуть. У мене 22 дні до нападу. Може до мене йдуть, може не до мене. Чи як це буде відбуватися? Теж не розумію. Там вже, пам'ятаєте, в першій серії, хто дивився, хто не дивився, нагадаю вам. Там є сценарій, коли постійно ці рейди йдуть. Тобто я зараз перший рейд відчую, що воно, як воно там. Крамниця з продуктами. Завершено будівництво. Додатково якось побудували. Треба буде передивитися всю логістику і налаштувати її, щоб вона як годинник працювала. Відмінно
чітко, як швейцарський годинничок. 18 днів залишилось до рейду. Давай, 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 будуйте, будуйте, будуйте. Доступний наказ. Не до наказів зараз, 17 днів. Що, може, коли 5 днів буде удивитися навколо і збирати військо? А ви куди пішли? А можете добудувати, будь ласка? Ну, тут трішки залишилось. Я так розумію, ні. Давай пришвидшимось, 14 днів. Там, напевно, трохи ресурсів не вистачає. Давай, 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 давай. Ще трохи. Ага. Ресурс скрадений розбійниками. Трясся ці розбійники мене задовбало, якщо чесно. І мені здається, оце все-таки рейдери. А може і ні. Занадто далеко. Навряд чи вони зможуть за 9 днів сюди дійти. Чи зможуть. Що, побудували? Ні, не побудували. Давайте, ну побудуйте, я вже подивлюсь. Я вже розумію, що я не встигну ніяку там зброю придбати. Але все ж таки на майбутнє, щоб можна було. 8 днів залишилось. Все, будівництво є. Завершено. Давайте дивитися. Торгівля. Угу. Ну... Є, звісно, зброя, і лати, і все-все-все, але грошей це коштує 42, капець. Створити торговий маршрут. О. Ні, камінь я не буду продавати, тому що воно вичерпується. Льон, пшениця. Максимум, що я можу продати, це дерево. Їжу я теж не хочу продавати. Шкури. Треба подивитися. Треба подивитися. Льняне полотно, трави, шерсть. 7 днів залишилось, треба вже збирати. Замовити нового коня. Це ще треба спочатку купити коня, щоб він все це діло відвозив. Поїхав на сховище, зараз подивлюсь. Це ось склад. Шкіра є, небагато, малі щити є. Можна спробувати торгувати зброєю, а саме луками. В невеликих кількостях. У мене ж зброю виготовляють, так? Треба збирати війська. 6 днів залишилось. Давайте збирати. Потім будемо розвивати. Луки сюди. Давай, хлопці. Я не знаю, який буде зараз рейд. Збираємось всі докупи. Так, у нас є 25 луків. Угу. Давайте, напевно, десь ось так тут будете. А ну, дружинники. Ну вони такі саме в латах, дружинники. Ефективність чомусь 63%. Так, будете з цими. Поруч. Все, залишилось 5-6 днів. Будуть вони поки тут стояти, я нічого не буду робити, поки що нічого не буду робити, тому що я навіть не знаю, звідки буде йти напад. Може звідси буде йти напад. А може звідси буде йти напад. Не знаю, як воно буде
І що воно буде? Пропоную зараз побудувати додатково ще будиночки. Щоб на всяк випадок у нас було трохи більше жителів. Так, давай, створимо дорогу. Зараз спочатку подивлюсь, що там. Грунтові води, пшениця, так, ось тут можна. Льон, ага, ячмінь, зрозумів. Так, тобто ось тут шматок можна зробити. Тоді дорогу звідси. І ось так сюди. О, туди. О, о, відмінно. Я думаю, цього мені мені не подобається, як вона мені зробила. Чекай, як там написано? Alt. Ага, все, видавив. Так, сюди. І отак. О, отак я хотів. Три дні, зараз буде напад. Тут якось дні по-іншому відраховуються. Може поки нічого не будувати. Це вони точно знімаються з усіх підприємств? Виходить, так? Ну, як мені сказали, ну, треба буде перевірити. Що, хлопці, давайте, я трохи пришвидшу. Я не знаю. Бачу, що когось краще щит, у когось ні. Два дні. Дружинники такі серйозні. Так, ефективність. Піднялась, один день залишився. Чекаємо. Де? Виявило на ворожий загін. Де? На паузу натиснув. Ну, ось хто б міг би подумати. Тобто, виходить, вони з краю мапи прийшли. Тепер мені як скаженому бігти туди? Давайте, хлопці, сюди. Ні, зачекай. Давай спочатку отак, дружинники. Є. А лучники ось тут, позаду, біля церкви. Отак. Давай, швидше. Поїхали. Де вони там? А, вони потихеньку йдуть. О, і нормально. Встигнуть. Я тільки не розумію, чому вони так якось. Де вони? О, ось вони. Все, побачу. Так, на паузу. Давайте ось тут. Біля вугілля. У них втома трясться. Я змусив їх бігти, і в них втома тепер. Піке. Сюди. Так, ви сюди. Все, поїхали. Зараз луки стануть. Давай. Тихо, заспокойтесь. Хто там так кричить? Так, луки. Ага, все, вони почали. Вони вже почали. Без мене. Так, а я можу? О, можу, я так бій дивитися. Ну що? Просто прибрав все. Сідайте.
Стій. Трясся. Прибрав все меню. Науки побігли, проігнорували. Хоча ми зараз їх можемо... О, так я їх заманив, виходить. Луки, відходимо. А, все? А може ви їх наздоженете, поб'єте трохи? Ну, бо страшно. Ні, вони просто тікають і... І я не можу ніяк взаємодіяти. Ну, що можу сказати, це було цікаво. Може, навіть помилка її була набагато краще. Тобто, вони пішли на луків, проігнорували моїх пікнерів і дружинників, а дружинники ззаду їм зайшли, і вони зразу очкувати почали. Тому що луки спереду, позаду, і вони в кільці, і все. Нормально. Так, добре. Тоді розформовуємо підрозділи. Дякую. Все, можете йти працювати. А, ось тобі і будь ласка. Декількох забиває, треба напевно тепер ту трупну яму і будувати. Щоб згадати, ось вона. Трупна яма. Що тут тоді будувати її? Все, нехай тоді роблять. Пішли тоді налаштовувати. Бійка цікава вийшла. У нас, звісно, було більше людей, ніж в них, але... Нормально. Доступні нові найманці. То ми вже потім. Зафіксовано надходження в скарбничку. Нова сім'я заселилася. Так, до речі, сім'я. Давай тоді продовжимо те, що я хотів. Ось тут, по-перше, забудуємось. І, по-третє, мені треба зараз... Розподілити. Так, додати трав'яний сад. Ух ти. Трава там написана, якщо я її буду збирати в довідці, вона для лікування. Тобто, якщо хтось в мене захворіє, вони швидше зможуть вилікуватися. Має сенс це зробити, але не зараз. Так, і напевно треба буде ще криничку побудувати. Щось мені так здається. Скільки там виходить? 6 маєтків. 6 маєтків піде. Давай будуємо. 6 маєтків і якраз 6 родин буде в нас. Так, де в нас хто на яких робочих місцях знаходиться? Це по-перше. І по-друге, я хочу подивитися, що там у нас. Ага, зростання культури. А ви... А чому ви... Не обслуговуєте друге поле. Огорожа. А що огорожа дає? Дозволяє використовувати поле під паром як пасовище. Значно перескорює показник відновлення родючості. Ага. Слухай. А воно то в мене на виснаження йде, навіть при ротації. Може все ж таки робити пшениця, льон і пар? Тому що диви. Я розумію, що мені якби ячмінь потрібен або ще. А тут четверте не можна показник ротації зробити, ні? Давай тоді розберемось спочатку з одним питанням. Ячмінь.
цій місцевості ячмінь погано зростає. Все, оце мені цього достатньо. Будівництво трупної ями завершено. Земля під паром тоді. Тоді у нас тут буде льон, земля під паром, пшениця. І тут також само. На наступний рік робимо ще одне поле і ту ж саму ротацію тут налагоджуємо. Все, земля під паром. Це пріоритет поля, середній. Давайте на поле додатково одну родинку. Тут що? Ягідні кущі зростання тільки-тільки, зрозумів. Тобто немає сенсу сюди вас перекидувати. Тоді пильна яма, сюди додатково людинку. Тут піч не треба. Табель лісорубів. Лісорубів я хотів перемістити. Їх можна переміщувати. Трохи ближче сюди. До деревини. Нехай вони вирубують, а потім їх переміщення зроблю. До речі, оце дуже файна механіка по переміщенню. Тицьну і можна перемістити. А коли тут зросло те, халупа лісників, достатню кількість висадження зроблять. Хоча є ідея перемістити і халупку сюди. Так? Отак. І нехай вони там засаджуються. А на тому місці можна буде щось побудувати. Давай, напевно, так і зробимо. Все, тобто ми ось тут звільнили місце. Так, а вугільні... Ні, вугільні я не можу звільнити. Тоді можна це місце використати під що? Вірно, під те, щоб тут були люди. Деякі. Так. Вплив, диви, вплив в мене потихеньку зростає. Я хотів подивитися, що там у нас з дипломатією. Поточні відносини. Я так розумію, дипломатію я нічого не можу зробити, тому що в розробці написано. Та, нічого не можу зробити, на жаль. А якщо я захочу забрати, ага, оголосити своїм за рахунок впливу, тобто мені 1000 впливу треба зібрати, і тоді я зможу оголосити, ага, а я ж тоді дивився, тільки треба буде, а тут як, 2000, якщо вже чиясь, зрозумів. Якщо чиясь земля, то треба 2000 впливу назбирати. Добре, добре. Давай тоді потихеньку зараз будемо розбиратися. По-перше, з їжею передивлюсь, що в мене там все добре чи ні. Пальне вже проблеми, бачу. Ага, різноманіття їжі, бачу, теж проблеми. Давай спочатку, що там? Потрібне поховання. А хто цим займається? Ще... Прибрати трупики. Може, церква займається? А, тут є все. Яма для трупів, мені треба просто людей сюди призначити, та і все. Давай тоді одну людинку сюди. Ягід немає. Максимально тоді людей давай на житницю. Отак. Є. І тепер давай призначимо додатково. Що там не вистачає, ну ще раз скажи мені. По різноманіттю їжі. Овочі можна ще. Угіддя зробити, давай. Ви у мене будете займатися овочами. 15, так, у мене 33. Або використати на логістику. Ні, немає сенсу використовувати на логістику, нічого возити. Так. Так, а ви тоді в мене будете... Не вистачає на курочку. Треба почекати тоді. Так, продаж. Торгівля. Поїхали.
Шкури, борошно, дерев'яні деталі. Ягоди. В кількості 71. Давай, як я і хотів, луки. Спочатку потрібно створити торговий маршрут. Створити торговий маршрут. А для того, щоб створити торговий маршрут, треба замовити коня. Все одно треба гроші. Добре. Все одно хоч так не виходить. Зараз я тут трохи пошвендіюся. Подивлюсь, що тут краще, де налаштувати. А де вони там, будують мені чи ні? Будують. Зараз дайте я подивлюсь, як хоча б одну ще хатинку збудують. І будемо зараз налаштовувати. Плюс 6 у нас житловий простір буде. Все ж таки, напевно, буду зброю продавати, луки. Ось в нього є. Загальному. І спис, бачиш, в нього є. Можна спробувати налагодити. Видобування заліза. Поклади заліза. І... Що зробити? Вірно, налаштувати, щоб у нас були, як вони там, піхотинці. Тобто в нас є пікінери, і в нас є дружинники. Дружинники як піхотинці. Тобто будуть у нас піхотинці попереду. Вірно? Якщо кінота є загін, то будуть попереду пікінери. А так буде навпаки. Піхотинці, потім пікінери, а потім вже будуть луки. Я думаю, так буде краще. Ось як використати алебардників, я не знаю, якщо чесно. Варто їх робити чи ні. І я бачу, що крім луків, ще є арбалети. Да? Арбалети і ще он щось є. Я не розумію, що це таке. Також можна буде спробувати когось завербувати. І разом з завербованими піти... Якби якусь частину мапи завоювати. Ну то вже буде таке. Так, давай я ще запланую видобування кар'єр заліза. Ага. А ти як ставишся саме сюди? А, давай. Тут написано, як його ставити. Але якщо воно підсвічується, то ж скорш за все треба його ставити туди. Залізна руда. Зрозуміло, тут нічого не вказується. Тоді давай так зараз. Угу. А якщо я обираю каміння... Поклади заліз. Добре, я зараз поставлю, як я вважаю правильним. А якщо вже неправильно, ну, що скажеш? То нехай вже так і буде. Отак. Тихо, тихо, тихо. Сюди. І ось так. Так, є. Ставимо. Ну все. Так, вони саме на цьому місці якраз і роблять кар'єр. Що, давай тоді тут ще кар'єр запланую на глину, щоб було. Все, нехай видобувають. Сподіваюся, вірно все зробив. Люди, котрі на кар'єрі будуть працювати, є. Ага, все, ягідки з'явилися. Давай сюди людей закидуємо. Угу. Ну все, зараз я тоді пошвендююсь по поселенню, подивлюсь, що краще зробити. Все, по поселенню пошвендівся, виявив деякі проблеми, зараз їх будемо закривати. Поїхали. Перша проблема – це нестача дошок. Тобто, у нас дуже багатецько деревини. Я не знаю, чому тут пише, що всього деревини 31. На сховище, якщо зайти, тут 126 дров, а тут знаходиться 200.
39, до речі, ось тут я заборонив, щоб вони більше їх сюди не тягли, ці дрова. І якби їх багатько, це по-перше. По-друге, якщо я хочу саме продавати зброю, а луки, то мені треба постійно, щоб у мене були дошки. Для цього треба, щоб була ще одна додаткова пильна яма. Давай, напевно, ось тут на резерв. Резерв на будівництво. А, ні, будівництво не треба. Тобто виходить, щоб так тільки виготовляли. Коротше, треба буде ще одну додаткову пильну яму побудувати. Можу навіть десь ось тут поруч. Хай вони цим займаються. І по-третє, нам треба достаток регіону. Коли збільшиться достаток регіону, дуже легко я зможу саме виправити нестачу, яку у нас зараз з'явилося різноманіття їжі. Тобто наразі у нас різноманіття їжі складає 84, я бачу по забезпеченості. Треба трохи яєць, меду. До речі, мед. Скільки там працівників може працювати? 4. Ага. І я можу максимально поставити 2 пасіки. Тоді я ось тут, напевно, десь потім ще і другу пасіку поставлю, і буде в мене забезпечення медом. Угу. Все, давай тоді розпочнемо звідси. З факторії. Купуємо, замовити коня. Є. Замовлення розміщено. Зараз, коли коня приведуть, тоді будемо налаштовувати торгівлю. А, вже можна одразу налаштовувати. Добре, тоді поїхав. А що там? Зачекай. Створити можу. Основна торгівля. А чому? А, грошей не вистачає. Все, побачу. Не вистачає грошей. Щоб створити торгівельний маршрут. А ну, на бойові луки. А, на бойові луки вистачає. А, давай тоді. Чекай, поточний надлишок. Спочатку потрібно створити торговий маршрут. Створив. Це воно кудись в окреме меню? Призначення худоби. Давай, напевно, додатково сюди людинку. Другорядна торгівля, основна торгівля. Трохи заплутано. Як мені побачити, де вже саме створений цей маршрут і як все воно відбувається? Куди зайти, що подивитися? Добре, давай зараз в допомогу зайдемо. Швиденько. Ресурси, економіка. Мені треба ремісники, місце те. А я не бачу тут торгівлі. Приріст населення, схвалення, надвишок запасу, достаток регіону. А ось товари перше, торговий пункт. Нічого не написано, нічого не зрозуміло. Добре, тоді. Зараз розберемося, нічого страшного. Якщо гроші підуть, то все добре. Тоді, зараз, коли прибуде ще одна родина, я її призначаю на збирачів. Тобто максимально всіх закидую на збирачів, новенькі родини, котрі йдуть. Потім, якщо вони дуже швидко звідси ягідні кущі витягують, я переназначаю людей тоді на пасіку. Сюди. Напевно, додатково одну сім'ю або дві закину, там подивлюсь в залежності від того, яке буде йти навантаження. Припаси. Ще зберігаються під відкритим небом. Далі мені треба буде покращити саме склад. Для того, щоб мені його покращити, треба 10 дошок. Для цього ми підготуємось. І пильну яму, звісно, поставимо другу. Або можна буде зробити зараз наступну. Можна заборонити поки що. Угу. Ось я бачу дошки.
трохи не вистачає. Трохи не вистачає налаштувань. Ось дуже б зручно було б, якщо б можна було б натиснути і поки що, ну, тимчасово припинити постачання дошок на, ну, якби на бойові луки. Погано. Ну добре, нехай вже буде так. Чекаємо, поки зараз сім'я прибуде. Прибула сім'я, давайте її зараз на ягідки поставимо. І знаєте що? Я тут подивився. Пам'ятаєте, я ось тут казав, що виходить дуже багатько, я перепутав. Це дрова. А те, що я дивився, то деревина колоди. Тобто у мене дров 400. Я до чого? Що можна, коротше, звідси, де хатинка дроворубів, знімати людей. І нехай вони потихеньку, якби, не знаю, ну двох вистачить, третього зніму. Ті, що там крамничками завідувати, та і все. Так, сюди. Додатково, якраз ви швиденько там звідти все заберете. І хотів вам ще показати яма для трупів. 9. Мертве тіло туди перетягнуло. 9. Також, я не зовсім розумію, що ось тут відбувається. Може. Пам'ятаєте, це замовити коня? Кінь у мене ось тут з'явився. Де ти там, хлопче? Може поставити, якби, людинку, щоб наглядала за конем, і тоді якось там торгівельний маршрут відобразиться. Давай спробуємо. Який я придбав. Або я просто не розумію. Поки що. Потрібен торгівельний маршрут. Не торгувати. Потрібен торгівельний маршрут. Так я ж купував торгівельний маршрут. Тобто оце вже на початковому є, так? Ну дошки я поки не буду. Ага, ось бачиш? Возити, вивозити, все зрозумів. Цікаво, а я ж заплатив гроші, щоб бойові луки продавати. І чому в мене нічого не відображається, воно ж тоді підсвічувало. Вартість возу-вивозу. За 5 я буду продавати, а за 15 мені будуть їх привозити. Зрозуміло. А тут дошки? Ну, нормально, будемо поки дошками. Ой, луки поки продавати. Є ось взуття дороге. До речі, взуття. У нас же буде врожай льону, його треба буде переробити. Та, точно. Майстерня ткачам треба буде побудувати. Напевно, навіть зараз краще це зробити. Коли сім'я зараз прибуде, майстерню ткача. Можна навіть десь ось тут поставити, нехай вона буде. Давай, напевно, поліпшення ще зроблю. Я зараз можу це поліпшити до великого складу. Давай, покращуй. Покращуй до великого складу. Зараз місткість збільшиться, а ось на цьому складі. Тобто все одно виходить, що ось тут під відкритим небом є... А що, немає людей? Щоб побудувати? Звідки зняти? Тимчасово. Давай звідси житниці зніму. Все одно вони поки там нічого не роблять. Чекають поки буде зізрівати льон. Так. Ага. Все, люди є. Будуйте потихеньку. Куди мені ще закинути? Це не покращується? Ні, це не покращується. Тобто все добре. Ну все, зараз тоді розберемось, нічого страшного. Давай, напевно, людинку закинемо одну на пасіку сюди. Житниці. Все, там є. Вугілля, до речі. Вугілля вигідніше робити. Я подивився. Вигідніше, ніж дрова. Як там і написано, тобто воно дуже довго в них там використовується. Так, коник. Як мені подивитися, де ти? Ага. Не зрозуміло.
Де подивитися, де цей клятий коник? Вон бачу, вови є. Ану. Може якось... Чекає, молиться. Не може поки зрозуміти. Так, добре, нехай тоді перебудовують. Коли перебудують, ми зараз будемо його налаштовувати, цей великий склад. Я хочу налаштувати так, щоб саме тут були ресурси, ті, що на продаж. Ніяких зайвих ресурсів, тільки ті, що на продаж. Можна буде потім і амбар, звісно. І амбар теж, якби, недалеко стоїть. Не треба його переміщувати. Поліпшили великий склад. Прибуло ще декілька сімей. Ще я дві можу прийняти, і всього в мене буде 32 сім'ї. До речі, населення вже складає майже 100 людей, 95. Так, далі, я тут додатково ще позересортував, щоб тут що зберігалося, і саме поставив все, щоб саме було одразу на продаж. Тобто одяг, шкіру, ляне полотно. Зараз ми, до речі, підемо налаштовувати, щоб ляне полотно виготовлялося. І знаєте що? Мені трохи не вистачає статистики. Я ще раз подивився, ще раз обміркував і дійшов висновку, що, дивіться, кожне господарство, котре я будую першого рівня, для того, щоб ефективно працювало поселення, повинно чимось займатися. Якщо не вистачає їжі, то їжею. Якщо не вистачає там одягу, то одягом. Якщо чогось не вистачає, воно повинно перекривати цей недолік, цю недостачу. Наразі, в мене немає грошей, щоб це зробити. Тоді ми накопичуємо гроші в кількості 30. Вірно? Можна зараз, звісно, дошки попродавати, але я не хочу. Нехай краще вони накопичують саме бойові луки і будемо їх продавати. Далі, диви, ось тут в загальному я подивився в торговлі. Є дуже така цікава річ. Тобто є, можна просто ввозити, просто вивозити, тобто продавати, не продавати, а є біполярна торгівля. Тобто торгувати, поки не буде досягнуто бажаного надлишку. Ось тут у нас показують поточний надлишок, і ось тут нам якби можна встановити бажаний надлишок той, котрий ми хочемо. І це дуже-предуже зручно. Якщо орієнтуватися саме на військо, так? Зараз я дещо хочу ще проекспериментувати. Я можу другий підрозділ загін створити? Можу створити, все зрозумів. Тобто, наразі мені всього-навсього треба 36 луків. Вірно? Вірно. Якщо я буду на майбутнє планувати ще один підрозділ лучників, то мені треба буде... Скільки? 72 луки бойових зберігати. Ну і в такому дусі. Тобто будемо якби підлаштовуватися під умови, котрі в нас наразі будуть у наявному часі. Так, тепер поїхав сюди. Майстерня ткача. Ставлю її тут. Біля пасіки нехай буде. Та, нехай буде біля пасіки. Все, ставлю її біля пасіки. І нехай вони потихеньку будують. Поїхали, зараз подивимося, як вони побудують, то якось... Я навіть не показував, як вони будують, і від першої особи не дуже так вже і швендявся. Дуже цікава стратегія ще в такому ж дусі. Я не знаю, чому її пропустили. Я на каналі її знімав. Fartest Fortnir, здається, вона так назва є. Закріплю, якщо не забуду. Посилання на неї, на своє проходження. Захочете подивитись, вона теж мальовнича. Теж мальовнича і теж цікава. Чимось вона трохи схожа. Помічен табір розбійників. Я так зрозумів. Накопичення грошей я зараз відстежую. Наскільки швидко йде накопичення грошей. І знаєте що? Я напевно зараз... Скарбничку. Тому що це ж виходить як воно. Оці гроші, достаток регіону конвертується в мої гроші, так? Мені наразі, мені гроші не потрібні, так? Я їх нікуди не використовую. Я зараз знімаю податки, повністю знімаю податку, щоб було нуль. І щоб швидше пішли
гроші в достаток регіону, щоб я і міг їх використовувати. А потім, коли мені знадобиться саме моя скарбничка, тому що тут якби витрати на дипломатію і на найманців. На найманців я дивився, я вже можу якби забрати собі, так? Бачиш? Ні, не можу, 90 треба. Ну, коротше, дипломатія і найманці, те, що зараз не використовується, нащо воно, так? Виходить. Ну так, не можу я використати. Тільки виходить тільки, що на найманців я можу використати. Ну добре. Найманців потім, не зараз. Так, добудовуєте потихеньку. Добре. І логістика. Проблеми ще з логістикою. Я подивився, мені мінімум ще треба принаймні 4 воли. 4. В мене наразі 2. Якщо 6 би волів було б, все працювало б набагато швидше. Але не вистачає ресурсів. Я хочу ще дещо перевірити. Якщо буде якби певна кількість ресурсів, так, прогнозований обсяг 43, то скільки тоді якби волів знадобиться? Це я потім перевірю. Так, а ну давай зараз. Поїхала. Я хочу. Ну, прикольно, деталізовано вони тут все зроблять. Посилення, як посилення виглядає. Написано, що ось тут по типу воно зізрівання, але я не бачу чомусь анімації саме пшениці. Я вже не пам'ятаю, як в демці, була вона там чи ні, не можу сказати. І дерева буде десь тут поруч зарезервувати місце на вівчарні, може тут. Щоб вони могли швиденько якби виводити на поле своїх овець, і було у них як посовище, і в мене швиденько роючись підіймалося, бо живні речовини в ґрунті відновлювалося, і швидше був врожай. Так, добре, тут ми розібралися. Дві людинки. Куди ми їх зараз саме можемо поставити? Що там у нас з дошками? З дошками досі проблема. Пропоную тоді. Майстерня ткача є. Не чіпати її. Додатково побудувати ще одну пильну яму. І туди дві родини відправити. Нехай вони працюють. О, диви, гроші почали достаток регіону швидше збиратися. Ну, все вірно. Так, пильна яма. Ось ти де. Нова сім'я ще прибула. Добре. Зараз я коло подивлюсь. Тобто оце місце і оце місце краще не займати. Десь ось тут мені тоді пильну яму треба будувати, зрозумів. Давай тоді поруч біля перше. А, зачекай, я ж тут хотів будиночки розмістити. Ні-ні-ні. Сюди. Ось сюди тоді. Пильну яму. Щоб одразу забирало деревину. І одразу робила дошки, а я їх потім вже буду використовувати. Так. Ще одна повинна прибути. 32. Щоб було. Все налагодимо, не переймайтесь. Все налагодимо, все буде. Якщо мені ці рейдери не будуть заважати і не будуть заважати саме розбійники, то швиденько все зробимо, налаштуємо. Головне поточний баланс. Збільшується, до речі, дуже швидко. Я знаю, що ще не подивився. Так, пильна яма. Призначаємо двох. Дві сім'ї сюди. Так, я не подивився, в який напрям мені розвиватися. Подвоює кількість м'яса, одержного з полювання і за забою кіз. Ага, це може виправити проблемку з м'ясом. Тому що м'ясо тільки з кіз і з полювання йде. Ну тоді якби все, питання закрите. А оце ще, пекарня. Виготовляє хліб і збор... Ну це зрозуміло.
Усі мешканці стають ремісниками, після чого їх не можна призначити на інші роботи. А, оце вже бачиш. Тобто, якщо ти призначиш одну родинку, то вже ти не зможеш її перекидувати. Так, торгова логістика. Вартість створення нового торговельного шляху завжди становить не більше 25 очок. Це на майбутнє, може, потім. Коротше, мені треба оце. А щоб мені досягнути якісного бівування, мені треба третього рівня 3 будиночки. Я можу це зараз зробити. По-перше, 25 треба срібла. Дошка. І ще й черепиці, я так розумію. З глини. У мене нічого цього немає. Я там побудував, так? Кар'єри. Один, другий. Але немає. Давай зробимо наступну, дещо хочу, щоб... Ось тут я зробив ліміт, що 10 звірів завжди залишається. Давай зробимо ось так. 15. Я хочу просто подивитись. А, зачекай, в інший бік. 5. Хочу подивитися, кількість м'яса на ринку збільшиться чи ні, тому що воно виходить через певний час якось респавниться. І воно дійшло ліміту, тому що я там обмеження зробив. Зараз 10 м'яса по усім будиночкам, так? І їх не вистачає. Якщо буде 15, то одна одиниця за якийсь певний час з'являється. Виходить так. Добре, тоді нехай тоді збирається потихеньку. От треба хоча б завершити торгівельний шлях. Сім'я ще одна прибула. Дякую. 30 мені треба назбирати грошей, і тоді все буде добре. Що, йдіть, напевно, на пасіку. На їжу додатково ті, хто прибули. Захоплення, що ти там? Ще одну землю захопив. Це яку? Оцю? Та з регулярними військами мені прийдеться битися. А в мене навіть немає впливу, щоб я заклеїмо хоча б поруч землю. Помічена армія іншого феодалу. Ну, як ми вже зрозуміємо, вони нас не чіпають. Але тепер диви, у мене лише одне питання. Якщо вони зараз захоплять цю місцевість, тут знаходяться розбійники, так? То виходить, що розбійники, котрі через його землі не зможуть же прийти до мене. Виходить так? Ну, я не знаю, це таке припущення. Але на всяк випадок, я думаю, що напевно так. Все, добре, я тоді зараз ще подивлюсь, що мені треба до того, як гроші назбираються, і ми налагодимо торгівлю. Я вважаю, що ми відмінно відпрацювали в цій серії. Так, почали збирати пшеницю, льон. Давай, напевно, призначати людей. Так, на переробку льону. Ага. Ага, бачу, зібрали, культурки є, тепер треба на млин призначити людинку. Звідки я можу забрати? До речі, що там з полюванням? Тепер 5. Все, бачу. Ага, ягідну кющі вже зібрали. Зрозумів. Одну тоді людинку знімаю на млин. Відправляю. А потім ця людинка піде на пекарню. Так, тут готове, там готове. 27 грошей. Ану, дай мені зараз подивитися, скільки зараз м'яса. 15. Все, зрозумів. Коротше, це залежить від того, скільки в тебе знаходиться саме
Респаун, ось тут м'ясо. Тобто, якщо зараз я поставлю, я закрию ще більше надлишки їжі. А якщо я візьму якісне білування, це, напевно, буде Х2 і буде 40 м'яса. А це, в свою чергу, дуже добре. Дозволяє пасічникам збирати віск. Щоб виготовляти свічки. Давай, напевно, ось тут я поставлю без обмежень. Нехай вони забирають повністю все. Вірно. А потім, коли буде нагода, ми собі піднімемо рівень посевання, отримаємо очко і зразу бах, біловання зробимо. І все, забезпечення м'ясом буде на все посевання. Далі можна буде зробити овець. І буде відмінно. Все, залишилось тільки зараз торгівлею розібратися. Млин почав працювати. Що ви тут почали працювати? А ну тягне. Я бачу, десь вона... Ага, ось. Притягли. Тобто зараз будуть працювати. І зараз у них додатково повинен одяг з'явитися. І вони будуть ще трохи більш задоволені. Так? А ну да, я ще раз подивлюсь. Так, льняне полотно, вон потихеньку почало з'являтися в кількості 2. І в них почало збільшуватися схвалення. Ну все відмінно, все відмінно. Чекаємо, поки що зараз грошенятка нам дійдуть до 30. Все, назбирався достаток регіону. Я зняв повністю людей з хатинки збирачів. Призначу... Щоб вони потихеньку почали виробляти хліб, тому зараз будемо закривати всю нестачу. Так, а ну ще раз мені скажи. Різноманіття їжі. О, потихеньку закривається. Пальне. Ага, вугілля, а потім підійму. Угу. Все, льняне полотно почало з'являтися. А потім я вам ще одяг піджену. Так, сюди. Так, тільки я хочу зробити наступне. По-перше... Збереження. І тепер поїхали. Бойові луки. Створити. Так. О. Може, в мене тоді грошей не було? Створено. Тепер. Давай дивитися, скільки мені треба. Думаю, мої наручників, до речі, вже 36 мені треба, щоб залишалося всі інші, щоб продавалося. Угу. І тут налагоджуємо. Щоб було 36. Диви, скільки в мене вже 105 луків. Це зараз грошей повинно бути, капець. Добре, я не буду зараз завершувати серію, я спеціально зараз хочу подивитися, як у нас буде просувати ця торгівля. І наскільки швидко в нас будуть... Саме грошенятки в мене підійматися. Вам же теж цікаво, щоб ми вже цим не займалися. Тому що відбилися, вірно? Давай вже одну серію, один рік будемо робити. Так буде набагато краще. Що ви там, покращили, ні? Покращили. Все, добре, давай тоді амбар ще. А, амбар не покращити, все зрозумів. Хліб. Випікаєте. Борошно робите. Ага. Робите. Ну все. Все. Чекаю, поки буде торгівля, як вона буде відбуватися. Чи він потягнув? А ну стій. Це ти? Пішов. Добре, зараз тоді почекаю. Продали! Продали! На 250 продали! Ось приїхав, диви. На 250 достаток регіону просто. Та я зараз. Ще й 19 залишилось бойових луків. 49 було до цього. 30 продали. Все, поїхали. Хо-хо-хо. Я багатий. Так, тепер. Давай тут поруч. Ще. Ще додаткове. Ага. Ага. Нехай таке буде поле. Зараз я налаштую. Я хочу, щоб у мене було... На ротацію три поля. Сівозміну. І щоб завжди на одному полі
була пшениця, на одному полі був льон, і на одному полі був завжди пар. Ось так я хочу зробити. Ось зараз під паром, нехай воно відновлюється. Ось тут. Так, льон. Тут пар. Ось тут поїхало налаштовувати. Пшениця. Потім ротація культур. Другий рік льон. І потім пар. Все. Нехай тоді. Нехай тоді потихеньку вони все це налаштовують. Так, їжа. Їжа. Ану ще раз давай дивитися. Ага. Ну все, тепер можна з їжею розібратися. Грошей капець скільки. Можна виробництво підіймати, будувати ще будиночки. Я думаю, ідеально. Просто ідеально. Якщо тобі сподобалось, став вподобайкою. Якщо хочеш подивитися, як буде далі розвиватися поселення, запрошую тебе до наступної серії. Дякую за перегляд. До побачення.